Стала весна, чорну землю сонно розбудила. Уквичали її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейка у гаї землю убрано весною вранці зустрічає. Молися, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну, злі її люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. У своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година. І оживе добра слава, слава України. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас правда, за вас правда, за вас слава і воля святає. Борітеся, поборете, борітеся. Борітеся, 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 поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає.